Цьогоріч в Україні стартував державний проєкт «Велике будівництво». За ним передбачено зведення та капітальний ремонт шкіл, дитячих садочків та стадіонів по всій країні. Наші журналісти продовжують розповідати вам про об'єкти, які за програмою будують на Прикарпатті. Детальніше у наступному матеріалі. Кількість школярів Яремча щороку збільшується, кажуть чиновники. Відтак, будівництво великого навчального закладу в населеному пункті нині є нагальною потребою. Існуюча школа, корпус, який стоїть тут, він забезпечує навчання учнів з 5 по 11 клас. Учні з 1 по 4 клас учаться навчаються у пристосованому приміщенні дитячого садка, де ні санітарні норми, ні норми відстанів учня до вчителя, ні нормально розмістити парти немає можливості. Тому ще в 2006 році, плюс-мінус будучи міським головою, я прийняв рішення будувати школу. В 2010 році будівництво школи заморозили, а вже в 2015 об'єкт передали на баланс Івано-Франківської ОДА. Здійснено перерахунок на сьогоднішній день нами управління капітального будівництва. Кошторисна вартість об'єкту складає 21 мільйон 440 тисяч гривень. Передбачається фінансування даного об'єкту з Державного фонду регіонального розвитку, співфінансування з місцевого обласного бюджету, також будуть відшукуватися кошти з обласного бюджету для завершення об'єкту. Велика потреба є у цій школі. Саме було зроблено перерахунок кошторисної вартості, і така вартість зараз на даний час складає 21 мільйон гривень. У 2019 році вдалося розблокувати кошти Державного фонду регіонального розвитку, кажуть посадовці. Так, якщо минулого року на будівництво школи з державного бюджету виділили 6 мільйонів гривень, то цьогоріч ця сума склала 11. Таких довгобудів, зізнаються депутати, в нашій області чимало. Моя позиція, що держава в першу чергу мала би підтримати ті об'єкти соціальної, спортивної, освітянської, медичної інфраструктури, де є співфінансування місцевих бюджетів. Якщо ми говоримо про партнерство громади з державою, то в першу чергу ці об'єкти мали би бути будівництво на таких об'єктах, як школи, садочки і інші інфраструктурні об'єкти медичної галузі. Для нас важливо, щоб ми розуміли, що на місцях місцеві бюджети співфінансують, а держава має взяти левову частку біля 80-90% як партнер будівництва таких об'єктів. Яремчанську школу, як і інші 4 навчальні заклади, що передбачені програмою «Велике будівництво», обіцяють здати в експлуатацію у вересні цього року.